У цьому ролику обговоримо податкове резидентство. Тобто, коли виникає подвійне оподаткування, будучи громадянином України та проживаючи в іншій державі. Особливо це питання обговоримо в контексті українських біженців, які зараз живуть в Європі, а також задінемо і українських бізнесменів, які відкрили бізнес в Європі і зобов'язані платити податки в Україну і звітувати про це. Буде багато деталей, прикладів і розбір країн, тому додивляйтесь до кінця, буде великий ролик. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Раніше все було просто. Ви є громадянином певної країни, там живете і там платите податок. Але справа в тому, що світ почав відкриватися, почалися різні міграційні процеси і через це додали поняття податкового резидентства. Якщо зовсім простими словами розповісти, що таке податкове резидентство, то це поняття, яке пояснює, якщо ви проживаєте на певній території і навіть не є громадянином тої держави, ви все одно зобов'язані платити податки там, де живете, незалежно від громадянства. Тобто, в нашій ситуації ви є громадянином України, ви проживаєте за кордоном, і в такому випадку ви можете платити податки і в Україну, і в тій країні, де ви проживаєте за кордоном. Загальновизнаною світовою практикою є встановлення податкового резидентства, якщо ви проживаєте в країні понад 183 дні. Тобто живете в певній одній країні понад 183 дні, стаєте її податковим резидентом, і та країна, де ви живете понад 183 дні, має законне юридичне право вимагати у вас сплачувати податки. Це відео знімається у серпні 2022 року, якраз пройшло 6 місяців з моменту повномасштабного вторгнення рашистів на нашу землю, в Україну, і якраз пройшло 6 місяців з того часу, коли українські біженці почали їхати в Європу. І це якраз понад 183 дні, коли вони там знаходяться, а це означає, що європейські країни можуть почати встановлювати таким біженцям податкове резидентство. Давайте спершу розберемося з українським податковим законодавством, тому що теж важливо розуміти, чи зберігаєте ви українське податкове резидентство. Податковий кодекс говорить, згідно статті 14, якщо ви живете на території України, ви є її податковим резидентом. Це максимально проста задача. Але як мінімум в контексті українських біженців задача трішки складніша, і насправді податковий кодекс дає на це відповідь, оскільки окрім конкретного визначення податкового резидентства, податковий кодекс називає ознаки податкового резидентства. Вам треба мати хоча б одну ознаку для того, щоб залишатися податковим резидентом України, і ці ознаки я зараз перелічу. Перша ознака – це місце вашої реєстрації, грубо кажучи, прописка. Там, де ви прописані, це і вважається вашим податковим резидентством, і поки у вас є українська прописка, ви будете резидентом України. Зверну увагу, для того, щоб скасувати українську прописку, є тільки один спосіб це зробити. Потрібно отримати дозвіл на постійне місце проживання за кордоном і стати на консульський облік. Тоді ви, зберігши громадянство України, будете прописані за кордоном і, відповідно, не будете податковим резидентом України. Такі документи, як тимчасовий дозвіл на проживання чи тимчасовий захист в Євросоюзі, не є документами на постійне місце проживання, а отже, не позбавляють вас українського податкового резидентства. Наступною розпливчастою ознакою є таке поняття, як особисті інтереси та економічні зв'язки. Тобто, якщо у вас є банк в Україні, якщо у вас зареєстрований бізнес в Україні, якщо у вас є нерухомість в Україні, якщо у вас є родина в Україні, якщо ви, в принципі, дивитеся новини в Україні, бо вас це в першу чергу цікавить, то, скоріш за все, у вас, власне, якраз ця ознака підходить, і ви далі залишаєтесь податковим резидентом України. Ну і третя, але не менш важлива ознака – це правило 183 днів. Якщо ви живете 183 дні в Україні, ви є її податковим резидентом. Знову ж таки наголошу, що для того, щоб бути податковим резидентом, не мають зійтись всі ознаки. Має зійтись хоча б одна ознака, але є один нюанс. Справа в тому, що українська податкова випустила десятки роз'яснень, і в своїх роз'ясненнях вона пояснює, що поки ви маєте український паспорт і маєте українське громадянство, Україна вас завжди буде вважати своїм податковим резидентом. Ми пройшли з вами досить велику кількість матеріалу, яку вам потрібно знати, якщо ви проживаєте за кордоном, і враховувати податкові ризики, тому давайте коротко підсумуємо і будемо рухатись далі, бо далі ще важливіша інформація. Поняття податкове резидентство – це таке собі окреме поняття,
поняття, яке, крім громадянства, зобов'язує вас платити податки там, де ви довго живете. З теоретичного матеріалу ми також знаємо, що ви, в принципі, можете здобути податкове резидентство десь там, де пробули понад 183 дні, і вас там можуть попросити податки, але в тому числі ви зберігаєте завжди, поки маєте український паспорт, українське податкове резидентство, а це означає, що на ваші податки може претендувати в тому числі Україна. Давайте поговоримо про те, що дає українське податкове резидентство. Є багато плюсів, але є певні нюанси, на які вам також треба звернути увагу. По-перше, якщо ви є податковим резидентом України, то ви маєте право користуватися всіма податковими пільгами України, а в Україні об'єктивно одні з найнижчих податків. Ви можете мати українського ФОПа, платити єдиний податок в Україну, мати в Україні бізнес і, власне, здавати звіти і вести бізнес в Україні. Це є об'єктивно перевагою. Але, звичайно, що є свої нюанси. По-друге, в Україні станом на сьогодні є таке поняття як КІК – контрольовані іноземні компанії. Якщо податковий резидент України має зареєстрований офіційний бізнес за кордоном, то про такий бізнес податковий резидент України зобов'язаний звітувати в Україну. При цьому, очевидно, що таке повідомлення про свій бізнес за кордоном треба звітувати навіть в тому випадку, якщо ви є податковим резидентом України, але не проживаєте в Україні. І більше того, якщо ви про це не прозвітуєте, штраф аж 300 мінімальних прожиткових мінімумів, а це приблизно понад 770 тисяч гривень, тобто штраф досить великий. Єдиним варіантом, власне, не звітувати про свій бізнес за кордоном є або відмовлятися від громадянства, або отримувати прописку за кордоном на основі постійного місця проживання. Ми вже з вами говорили в першій частині відео про це. Крім того, потрібно не просто повідомити, що у вас є бізнес за кордоном. Вам, вже починаючи з 2023 року, кожного року потрібно буде звітувати про те, скільки ваш бізнес за кордоном заробляє не просто в ту країну, де бізнес працює, а також в Україну. І більше того, якщо ваш бізнес заробляє понад 2 мільйони євро, в Україну потрібно буде платити податки. Або податки на дивіденди 9,5% плюс 1,5% військовий збір, або загалом податки на нерозпреділений прибуток 18% на дохід і 1,5% військовий збір, що досить немало. Звичайно, є ще деякі додаткові винятки, коли можна ці податки не платити, але не буду вас перевантажувати інформацією. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарі і я розповім в іншому ролику. Також, по-третє, що вам потрібно знати про податкове резидентство України, якщо ви, наприклад, працюєте в Європі, то з цих доходів ви зобов'язані платити податок в Україну, а також здавати звіт в Україну. І перший обов'язковий звіт для вас вже буде в 2023 році. Тепер давайте перейдемо до найголовнішого питання. Якщо ви є податковим резидентом України, але живете понад 183 дні, наприклад, в якійсь іншій країні, умовній Німеччині, то вас Німеччина може зобов'язати платити податки в Німеччину з тих доходів, які ви отримуєте в Україні. Наприклад, ви зберегли свого ФОПа і маєте бізнес в Україні. Для Німеччини це іноземний дохід, який ви отримуєте, і з цього іноземного доходу Німеччина попросить у вас податки. Це питання якраз стає гостро, починаючи з серпня 2022 року, оскільки саме в серпні 2022 року проходить 6 місяців, тобто 183 дні, коли біженці-українці знаходяться за кордоном. Насправді тут теж є декілька нюансів. Перший основний нюанс – це те, що Україна станом на зараз пробує домовитися з Євросоюзом про те, щоб українські ФОПи, українські бізнесмени, які тимчасово живуть за кордоном, все одно платили податки в Україну, а Європа не просила в них податки. Але поки що такого регулювання немає, тому, відповідно, поки немає регулювання, юридично вас можуть попросити податки. І по-друге, насправді є окремі країни, які приймають своє регулювання. Наприклад, Польща, країна, яка прийняла найбільше українських біженців, видала свій лист від Міністерства фінансів, якому пояснила, що вона не буде трактувати проти українців своє податкове законодавство і, відповідно, не буде в них просити платити податок за дохід, отриманий в Україні. Але, звичайно, що за дохід, отриманий в Польщі, Польща попросить податок. Так само з аналогічним листом вже виступила і Ірландія, яка теж сказала, маєте дохід в Україні, в Ірландії можете податок не платити. Але маєте дохід в Ірландії, платите ірландський податок. Всі інші країни, та ж Німеччина, Австрія, Іспанія, Італія чи будь-яка інша країна Європи, по суті, таких поки що документів не прийняла, і чисто юридично такий ризик може бути, що вас попросять доплатити податок з доходу в Україні. До речі, хочу також звернути увагу на таку країну, як Нідерланди. Справа в тому, що Нідерланди зразу, коли надають статус тимчасового захисту, повідомляють, що з моменту отримання тимчасового захисту ви стаєте нідерландським податковим
резидентом, а отже вони вас будуть просити податки. Ну і знову ж таки, я справедливо мушу відмітити те, що Україна має зі всіма країнами Європи угоду про уникнення подвійного оподаткування, але є один нюанс. Справа в тому, що зазвичай, наприклад, українські ФОПи платять єдиний податок. А от про єдиний податок жодна угода про уникнення подвійного оподаткування не укладена. Відповідно, єдиний податок, сплачений в Україні, неможливо зарахувати як податок, який був сплачений в тому числі в Європі. Тому з єдиним податком для ФОПів конкретно проблема може виникнути. Також багато людей пішли на роботу в країнах Європи, тому що треба за щось жити. І тут виникає інший нюанс, а саме те, що я проговорював ще спочатку, коли Україна може попросити вас сплатити податок за іноземні доходи, які ви отримали в вигляді зарплати в Європі. Справа в тому, що починаючи вже з 2023 року, Україна з Європою почне обмінюватись в автоматичному режимі податковою інформацією. Це означає, що Європа про всі офіційні доходи та зарплати європейців в Україні буде знати автоматично. Так само Україна про зарплати та доходи українців в Європі теж буде знати автоматично, і оскільки в них така інформація буде повністю в автоматичному режимі, Україна зможе висувати свої претензії на податки. Тут знову ж таки справедливо замітити, що з зарплати платиться два податки в Україні: податок на дохід, який є в кожній країні Європи і який є більший, ніж в Україні, і на основі угоди про уникнення подвійного оподаткування в Україні податок можна не платити, оскільки він є нижчий, ніж в Європі, і в Європі повністю сплачений ваш податок покриє сплату в Україні. Але військового збору в жодній країні Європи немає. А це означає, що військовий збір ви повинні доплатити в Україну, і не просто його доплатити, а так само щороку подавати декларацію про майновий стан і доходи, відзначати загальний річний ваш європейський дохід і, власне, з цього доходу платити 1.5% військовий збір. Якщо жодних змін в законодавство не буде прийнято, то, відповідно, на такий військовий збір Україна буде претендувати, але, зрештою, це також і патріотично підтримати державу в складний час і заплатити військовий збір. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарі. Крім того, в своєму іншому ролику я розповів про військовий облік жінок, кому треба ставати на облік, як ставати на облік і багато інших нюансів про військовий облік жінок з 1 жовтня. Нажимайте на екран і одразу переходьте на це відео. Побачимось в наступному ролику.